На календарі 15 червня. Інформаційний випуск новин готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні про таке. Затримали на хабарі, обрали запобіжний захід, судові справи, засідання стосовно жорстокого вбивства в Мукачеві, реформа серед служителів МІДи, результати роботи, нове покриття, ремонтні роботи, сучасна зупинка, громадські ініціативи, медична галузь, розвиток і підтримка, без даху над головою, виселяють. Україна відкриє 56 візових центрів у різних країнах світу, зокрема в Російській Федерації та Іраку. Планується зробити у період з 15 червня до 1 серпня. Там іноземцям надаватимуть послуги для оформлення віз для в'їзду в Україну. Про це повідомляє прес-служба Департаменту консульської служби Міністерства закордонних справ України. Центри здійснюватимуть технічний супровід візових досьє заявників, а безпосереднє рішення про оформлення, відмову в оформленні віз ухвалюватимуть, як і раніше, консули України у відповідних закордонних дипломатичних установах. Розенко переконаний, що мінімалку збільшить до 4200 гривень вже цього року. Уряд до кінця 2018 року реалізує ініціативу з підвищення мінімальної заробітної плати з 3723 гривень на поточний момент до 4200 гривень. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко. При цьому він зазначив, що підвищення зарплат має бути економічно обґрунтованим і не повинно відбуватися за рахунок додаткового друку грошей Національним банком. У жовтні 2017 року в Національному банку України заявили, що підвищення з 1 січня 2017 року мінімальної зарплати додало 2-2,5 процентних пунктів до інфляції поточного року. Юлія Тимошенко заявила, доки Крим і Донбас не повернуться в Україну, ніхто з українців не може бути спокійним. Повернення миру в Україну та стратегія відновлення Донбасу – ці питання мають бути головними в порядку денному інтелектуальної еліти країни. І не можуть бути монополізовані владою. Мир потрібен Україні як повітря. Війна перетворилася в ширму для прикриття корумпованої безглуздої політики влади. У найбільший заробіток для декількох людей. Це те, що сьогодні стримує мирний процес і не дає можливості вести реальні переговори. Наголосила Юлія Тимошенко. Вона вважає, що треба думати про Донбас не як про окуповану територію, а як про українську землю. Пам'ятати про 2 мільйони біженців, які свій захист та майбутнє шукали саме в Україні. І тим самим спростували міфи про проросійський Донбас. Шлях до завершення окупації, на думку Тимошенко, полягає і через введення миротворців ООН на умовах України. Жителі Рішавщини досі не оговталися від градобою 12 червня. Найбільше постраждали жителі села Брід. Мова йде про 380 дворогосподарств, а також пошкоджені покрівлі школи, садочку, амбулаторії, клубу та адмінбудівлі сільської ради. Також негода нанесла шкоду і селам Дешковиця, Ільниця, Осій, Білки, Малий Раковець та Дунковиця. В цілому в районі у нас постраждало 437 дворогосподарств, дві загальноосвітні школи, два ДНЗ, одна амбулаторія і один будинок сільського клубу. Думаю, що збитки будуть ощутимі. Вже третій день поспіль у всіх населених пунктах, де лютувала негода, працюють комісії, аби визначити розмір нанесених збитків. Далі сформують кошторис по району і вже потім можна говорити про розмір нанесеної шкоди від градобою жителям Іршавщини. У Великій Угольці енергетики продовжують відновлювати пошкоджені буревієм лінії електропередач. Вони відновили електропостачання у пошкоджених градом та буревієм населених пунктах Тячівського та Хуйського району. Однак через велику кількість обривів ліній електропередач, що ведуть до окремих дворогосподарств, ряд будинків усе ще залишається без світла, заявляє Геннадій Москаль. Нагадаю, якщо загальна сума шкоди досягне 55 мільйонів 800 тисяч гривень, буревій із градом, що пронісся Закарпаттям 12-13 червня, буде визнаний надзвичайною ситуацією регіонального рівня, що є підставою для виділення компенсації з державного бюджету України. Станом на початок червня закарпатці заборгували за природний газ понад 951 мільйон гривень. Для порівняння, борг за аналогічний період минулого року становив 665 мільйонів гривень. Через незадовільний стан платіжної дисципліни підприємство змушено посилити заходи задля стягнення заборгованості. Цитую.
З травня минулого року запрацював новий механізм нарахування субсидій. Одним з елементів новації при її призначенні задекларовано відсутність заборгованості за комунальні послуги, що прострочена понад на 2 місяці, коментує директор ТОВ «Закарпатгазбуд» Вікторія Томенець. Тобто накопичені борги за природний газ не дадуть можливості органам соцзахисту провести призначення субсидій тим споживачам, які мають на неї право. Тож варто вже сьогодні подбати про це і розрахуватися за спожитий ресурс. Косарка за 2 мільйони. На сторінці в фейсбук-групі Мукачево Лайв журналіст Сергій Альохін опублікував інформацію щодо закупівлі косарки, яку замовило Мукачевське міське комунальне підприємство – ремонтно-будівельне управління. Наразі закупівля перейшла в статус «Кваліфікація переможця» – відкриті торги. Тож купуватимуть у Мукачеві косарку за 2 мільйони і збираються витратити 10 мільйонів на підмітання вулиць. Наскільки ефективними будуть закупівлі – обов'язково розкажемо. Чиновниця Ужгородської міської ради, яку спіймали за 800 доларів хабара, може сісти на 10 років. Наразі вона знаходиться під цілодобовим домашнім арештом. Таке рішення вчора ухвалив Ужгородський міськрайонний суд у справі про корупцію очільниці управління майном департаменту міського господарства Ужгорода Тетяни Полтавцевої. Затримана керівник управління майном Ужгородської міської ради ввечері 14 червня прибула до Ужгородського міськрайонного суду, незважаючи на те, що робочий день судді закінчився, розгляд клопотання прокуратури щодо міри запобіжного заходу для підозрюваної відбувся. Обвинувачення просило суд утримувати чиновницю під вартою. В ході виступу прокурор зачитав повний текст підозри. 14 червня цього року, 13:35, Полтавцева повідомлена про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Підозра Полтавцева повністю підтверджується матеріалами досудового розслідування. Натомість захист підозрюваної з доводами прокуратури не погоджувався. Зі слів адвоката, обвинувачення не надало обґрунтованих доказів, аби позбавляти волі її підзахисну. Тому просив відмовити в задоволенні клопотання у повному обсязі. Слід вказати, що сама підозра є необґрунтованою, що надає підстави суду застосовувати запобіжні заходи відповідно до тих ризиків, які вказані прокурором. Заслухав суд позицію самої підозрюваної. Свою вину керівник управління майном не визнає. Каже, грошей не брала, ні від кого не вимагала. Тому підтримала позицію свого адвоката та просила суд відмовити прокуратурі у пред'явленій мірі запобіжного заходу. Ті обставини, які були тільки що представником прокурора зачитані, вони є перекручені, не відповідають дійсності. Ніяких грошей ніколи ні у кого не вимагала. І чоловіка нікуди не втягувала, не просила, нічого не робила. Зрештою, заслухавши всі сторони судового засідання, суддя вийшов у нарадчу кімнату. Невдовзі з'явилося рішення. Обрати відносно Полтавцеву Тетяну Вікторівну 30.11.82 року народження, підозрюваної вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 КПК України, запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту без застосування електронних засобів контролю. Також суд наклав на підозрювану ряд зобов'язань, серед яких не відлучатись від дому без згоди слідчого або ж суду, з'являтись на перший виклик слідчого, здати документи для виїзду за кордон. У свою чергу, сторона обвинувачення не згідна з рішенням суду та оскаржуватиме його в апеляційній інстанції. Також прокуратура вже подала клопотання до суду щодо відсторонення чиновниці від займаної посади. А прокуратура оскаржує рішення суду щодо обраного запобіжного заходу цій чиновниці. Наразі на зазначену ухвалу готується апеляційна скарга. Також прокуратура області звертається з клопотанням до суду про відсторонення службовця від займаної посади на час проведення досудового розслідування. У Мукачівському міськрайонному суді сьогодні, 15 червня, відбулося чергове засідання у справі шокуючого та жорстокого вбивства 27-річного мукачівця Михайла Глеби, якого в одному з під'їздів багатоповерхівки на вулиці Петефі зарізали у ніч на 6 січня. Мої колеги продовжать. Сьогодні в Мукачівському міськрайонному суді розпочалося слухання по суті кримінальної справи щодо жорстокого вбивства 27-річного Михайла Глеби. Минуле засідання суду було підготовчим. Сьогоднішнє вже по суті, коли сторона обвинувачення і захисту приводять власні позиції. Сторона обвинувачення відповідно до статті 349 КПК України запропонувала встановити порядок дослідження доказів. Потерпілий Глеби Ларис Панін, яка з'явилася сьогоднішнє судове засідання. Після цього дослідити письмові докази кримінального провадження, які будуть надані стороною обвинувачення, також додані до них відео- та аудіоматеріали та речові докази. Після цього провести допит свідків, явно в суді він буде також відповідно забезпечена стороною обвинувачення, також буде подачено наданий список цих свідків.
І після цього, шановний суд, вже пропонуємо провести допит обвинуваченого. Всі учасники судового процесу із запропонованим порядком погодилися. Ну і, власне, розпочали слухання із допиту потерпілої Клари Глеби, матері загиблого. Я Клара Степанівна Глеба. Глеба Клара Степанівна, присягаю говорити суду правду, лише правду. Під час слухання потерпіла повідомила, що із жовтня помітила, що її син змінився, був чимось схвильований. Два місяці жінка не знала, чим викликаний такий стан юнака. Лише з окремих ситуацій могла здогадуватись, що сину загрожує небезпека. Я бачила, коли я приходила до мів, я приїжджала на машині нашій із покупок із базару, з ринку. От людину цю, котра переходила дорогу. І думала, що то є мішка за рулем. І я його туди бачила, все. Він мені розказав чого, бо угрожали йому, що підпалять машину. 4 січня за ніч до загибелі Михайло Глеба під час відвертої розмови зізнався матері, що в його оточенні є людина, яка може становити небезпеку для його життя. Коли ми 4-го перед смертю, 4 січня 18-го року, він не віз в Ужгород, і ми там провели 4 години разом. Паспорт за кордон мені родителі здавали, ми там чекали, і він мені туди все розказав. Він мені туди все розказував, як його прислідував от Едвард Вішко, як він з'являвся всюди, де він з Вікторією входив, як він до нас додому навіть приходив. Жінка знову мусила пригадати всі жахливі події ночі з 5 на 6 січня. Він лежав, так голова у нього була. Ця рука отак, друга отак. Права нога під, на спині, права нога подгнута під себе, ліва упряма. І голова, взагалі, лице порізано, око порізано, грудна клітка, вся, светер, все, світер у крові, куртка у крові. Потерпіла припускає, що у вбивстві її сина фігурує не одна особа, тобто що обвинувачений міг мати спільника. Коли от прийшла слідча група із собаками, я чула у під'їзді більше голосів, стуків цих тупанок. І просто коли прийшла слідча група, і от собаки прийшли, собаки зайшли от у під'їзд, а потім як вийшли собаки. От туди побігли, вернулися і потім побігли в цю сторону і вернулися. Тобто два сліди були. Чого вони побігли? Він не буде бігти в одну сторону, вертатися і бігти далі, не буде бігати. Після допиту потерпілої за встановленим порядком дослідження доказів справи необхідно дослідити письмові докази, відеозаписи та речові докази. Для того, щоб саме суд приступив до наступної стадії до дослідження доказів, всіх матеріалів, які є, то прокурору потрібно їх виокремити в окрему, окрему папку, оскільки під час досудового слідства дуже багато зібрано доказів, матеріалів, які містять інформацію, які не містять. Однак для того, щоб прийти до якогось висновку, слідство це повинно було робити. І зараз, щоб не надавати всі ті 6 томів, з яких можливо лише 1,5-2 тома буде доказової бази. Нагадаємо, що головним підозрюваним у цьому вбивстві є 26-річний мукачевець, якого затримали за кілька годин після вбивства. Але він своєї вини та причетності до вбивства не визнає. Наступне слухання відбудеться 27 червня о 9:30. В рамках проекту підвищення обізнаності громадськості щодо стану та ходу судової реформи на місцевому та національному рівні керівник Закарпатського обласного відділення Комітету виборців України через місцеві ЗМІ доніс інформацію щодо кампанії нововведень у судовій гілці влади. В ході прес-конференції були визначені три основні аспекти реформи, про які розкажуть мої колеги. Судова реформа в Україні, яка впроваджується протягом двох останніх років, дає перші результати. В контексті цього виділяють три основні фактори реформування судової гілки влади. Перша – це фінансова незалежність суддів та судів, як основного чинника у боротьбі з корупцією. У суддів, які пройдуть зараз переатестації, вони зараз проходять, хто пройде. Ось у них з 1 січня 2018 року, там хто вже пройшов, посадовий оклад представника місцевого суду складає 35 240 гривень. Зараз 24 до цього було.
Ось апеляційного та вищого спеціалізованого суду 52,760 гривень. Саме підняття заробітної плати для суддів та працівників суду повинно, на думку влади, ліквідувати корупційну складову в їхній роботі та спрямувати на незалежне судочинство. Другим важливим етапом у реформуванні стало відкритість судів. Сьогодні вже працює так званий електронний суд, який дає можливість громадянину, не виходячи з дому, отримати інформацію через мережу інтернет про рух справи, час та місце її розгляду, копії рішень на електронну адресу. Ідея якраз прозорості і відкритості, щоб через мережу інтернет будь-хто з учасників судового процесу мав можливість доступу до судового процесу як такого, подавати відповідні звернення, там скарги і так далі в суд, отримувати рішення, свідчити або брати участь в засіданнях через скайп-конференцію і так далі. Третій, однак, не менш важливий за рахунком аспект реформи, залишається професійний і громадський контроль. Сьогодні в структурі судової гілки влади діє громадська рада доброчесності. Дорадчий орган збирає, перевіряє та аналізує інформацію з відкритих джерел щодо судді або ж кандидата на посаду судді. Всі напрацювання вона передає до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. І це не єдиний орган, який стежить за роботою українських суддів. Які саме органи відповідають і відповідатимуть в ході за підсумком цієї от реформи за контролем суддів? Ось це там і Вища рада правосуддя, і Вища кваліфікаційна комісія суддів, і Громадська рада доброчесності. Тобто це три головні організації, установи, ось інституції, які в ході цієї от реформи мають стати основою для контролю за судами. Важливим етапом реформи залишається перекваліфікація суддів. В минулому році цю процедуру пройшли тільки 263 особи, тож робота наразі триває. А з прийняттям закону про антикорупційний суд українське правосуддя переживатиме зміни ще не один рік. Мукачевець півроку ховався від полісменів, але все одно від покарання не втік. Він торік разом із ще одним 30-річним чоловіком побив 41-річного мукачівця, якого до останнього охороняла собака. Інцидент трапився торік влітку на вулиці Данилогалицького в Мукачеві. Зловмисника затримали і за фактом нанесення тяжких тілесних ушкоджень, вчинене групою осіб, відкрили кримінальне провадження. Наразі слідство триває. Поліція та Служба безпеки України знайшли сховок зброї в Ужгороді. Сталося це на закинутій фермі. Заборонені предмети належать вже засудженому за кримінальний злочин ужгородцю. Правоохоронці встановили, що 45-річний ужгородець, ще перебуваючи на волі, встиг сховати зброю на вулиці Загорській. Правоохоронці викопали сховок, в якому знаходилися дві гранати, три дротові закінчення з електронними підривниками, два окремі металеві запали, пристрій, схожий на РПГ, та більше сотні патронів різного калібру. Всі знахідки поліція направила на експертизу. В Ужгороді водій на підпитку спричинив потрійну ДТП на вулиці Минайській. Прибувши на місце подій, інспектори патрульної поліції зафіксували, що водій транспортного засобу «Пежо» не дотримався безпечної дистанції і здійснив зіткнення з автомобілем «Міцубіші», в результаті чого останній відкинуло на транспортний засіб, який стояв попереду. Під час оформлення ДТП патрульні виявили у винуватці аварії явні ознаки алкогольного сп'яніння. 39-річний громадянин погодився пройти огляд на стан сп'яніння у медичному закладі. Результат виявився позитивним – 1,25 проміла. Патрульні склали відповідні матеріали, які направлять до суду. Двом правоохоронцям Ужгородського відділу поліції, один з яких діючий, а один звільнився, оголосили повідомлення про підозру в отриманні неправомірної вигоди. Нагадаємо, їх підозрюють у кришуванні злочинної діяльності грузинів на території Закарпаття. Полісмени за непритягнення іноземців до відповідальності отримали 77 тисяч гривень. В ході проведення досудового розслідування встановлено, що іноземці здійснювали відкриті крадіжки майна закарпатців з автівок. За прикриття злочинної діяльності іноземців на Закарпатті правоохоронці отримали 77 тисяч гривень, з яких 25 тисяч гривень це було перераховано на банківську картку, а ще 2 тисячі доларів було перераховано системою Western Union. За скоєне полісмени можуть опинитися у в'язниці на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна.
Протягом 2017 року Закарпаття зменшило викиди забруднюючих речовин майже вдвічі, порівняно з попереднім роком. Державна служба статистики України підготувала дані щодо темпів зростання та зменшення викидів забруднюючих речовин стаціонарними джерелами забруднення в розрахунку на одиницю населення. Мова йде про заводи та підприємства без урахування викидів автотранспортом. Порівняно з 2016 роком Закарпаття зменшило забруднення із 110 до 65%. Загалом по Україні викиди забруднюючих речовин протягом 2017 року зменшилося зі 108 до 84%. Замість ґрунтових доріг асфальтовані в Полянській об'єднаній громаді працюють над благоустроєм сіл, які увійшли до ОТГ. Проблему, яку не можуть вирішити у багатьох населених пунктах Закарпаття, жахливі автошляхи тут вирішують досить активно. Більше про виконані роботи та що ще в планах розкажуть мої колеги в наступному сюжеті. Про такий автошлях жителі деяких вулиць села Поляна могли лише мріяти. Раніше тут була ґрунтова дорога, всипана ямами, а під час дощів з'являлись великі калюжі. Зараз ситуація змінилась кардинально. Було те, такі ями були, дорога обукновена, та й в полю такі дороги були. Каміння кругом було, і світло проведено, і асфальт зроблено. Діти тепер не по ямах возяться з велосипедом, і це тиха вулиця. Тут машини лише хіба хто сусідів з машинами їдуть. Тиха вулиця, діти спокійно можуть вже возитися по цій дорозі. Калюжі були, розумієте, тут така каміння великі були, розумієте. Дітям тяжко було школу йти. Активно працюють в селі Поляна і над благоустроєм прибудинкових територій біля багатоквартирних будинків. Тут також незабаром буде ідеальне асфальтове покриття. Привести до ладу всі дороги Полянської ОТГ – одне із завдань, яке поставили перед собою в об'єднаній громаді. Були зроблені роботи в селі Уклин до кладбища місцевого. Була зроблена дорога до церкви, і там є будинки, які ніколи в житті люди і не мріяли про те, що колись там буде у них асфальтова дорога. Багато чого вже вдалося зробити і у селі Яківське. Тут дорожнє покриття вже не витримувало жодної критики. Більшу частину дороги ми вже відремонтували капітально. Зараз прочищені кювети, і в цьому році і це село Яківське, і Роднікова Гута ми плануємо продовжити до кінця села капітально відремонтувати цю дорогу. Особливу увагу у населених пунктах приділили і стічним канавам біля автошляхів. Я думаю, що одне з важливих завдань, коли от ми робимо дороги, то обов'язково в першу чергу привести до ладу кювети. Тому що якщо вода стоїть, вона буде на дорозі, і звичайно, що любе асфальтове покриття, воно буде руйнуватися. Ми вже тут в цьому селі ми зробили все ідеально, була спеціальна техніка, яка вичистила всі оці кювети. Окрім цього, у селах зробили і вуличне освітлення. Ще одне питання, яке планують вирішити найближчим часом у об'єднаній громаді – встановити вуличні ліхтарі безпосередньо між населеними пунктами. Асфальт чи бурківка в Віршаві від кільця на площі Народній практично до залізничного вокзалу підрядники зривають асфальтобетонне покриття, під яким у більш-менш придатному стані вимощена бурківка. Причому працюють ввечері та вночі, аби не створювати заторів у центрі міста. Як сприйняли іршавчани таку ініціативу, дивіться в наступному сюжеті. Шар асфальтобетону зняли на центральній площі міста Іршава. Виявляється, під ним у більш-менш придатному для проїзду стані бруківка. Треба цю дорогу підняти, переукласти, і вона дорога довговічніша, як цей асфальт. Той асфальт – то пуста трата грошей і часу, а це і екологічно чиста, вона не є там ніяких іспарень, і довговічніша. Бруківка була багато років тому, і сьогодні мерія міста дуже добре робить, що знімають ці асфальт, а це все екологічно чисто бруківка. Бруківка все ж таки, воно і десь нагадує ностальгія у старшого покоління, що це було красиво, це було зручно і чисто. По старовину треба поміняти, поставити рівно і все. Вечором або з утра пораніше, коли пробок немає, до 8. Або в воду, коли вихідний.
Слідів техніки та підрядників у день ми не застали. Виявляється, працюють по-європейськи – з вечора до самої ночі, аби не створювати затори у центрі міста. Капітальний ремонт трьох відрізків вулиці Шевченка, Білецька і Гагаріна. Почали роботи по вулиці Гагаріна. Знімаємо асфальт близько 2300 квадратних метрів. Якщо погодні умови дозволять, сьогодні цей відрізок закінчимо. В перспективі буде у нас аж до ЖД вокзалу. Всі проекти знаходяться в стадії завершення, тобто проходять експертизу. Ну, сума відрізка одного буде близько 8 мільйонів, 3 мільйона відповідно. І іншу суму поки не готові сказати, тому що йде по черговості. Наступний етап, згідно проекту, загальна вартість якого майже 8 мільйонів гривень, перемощування бруківки згідно стандартів із заміною каналізаційної та ливневої мереж. У Мукачеві жителі мікрорайону Пентагон хочуть побудувати сучасну автобусну зупинку та облаштувати територію навколо неї. Втілити ідею у життя автори проекту хочуть у рамках реалізації бюджету громадських ініціатив. Скільки коштуватиме місту така зупинка та на якому етапі зараз голосування, розкажуть мої колеги далі. Надійний захист від негоди, комфортні умови, Wi-Fi. І це далеко не всі плюси сучасної зупинки, яку планують встановити у Мукачівському мікрорайоні Пентагон. Автори проекту хочуть втілити його у життя у рамках реалізації бюджету громадських ініціатив. Мається на увазі створення замість цієї зашарпаної, яка не має ні привабливого вигляду, ніякої користі ні для людей, ні для мешканців, щоб створити нову, яка працюватиме на сонячних батареях. Вона буде зроблена з металевого каркасу і покрита пластиком, щоб захистити людей від дощу, від вітру, від будь-якої негоди. Та що найцікавіше, каже керівник проекту, зупинка буде функціонувати за рахунок сонячних панелей. Основною умовою зупинки є не підключення до електромережі, тобто на сонячних батареях. Буде освітлення працювати автономне, тобто коли людина буде знаходитися тут, буде включатися світло, в іншому випадку ні. А так само буде стояти зарядний мобільний пристрій з USB-портами, щоб могли молодь або люди, яким потрібно підзарядити телефон, вони тут могли це зробити на ходу. Так само буде працювати Wi-Fi і відеонагляд, щоб могла зупинка зберегтися якнайдовше. Оскільки цей проект входить у категорію малих, витрати на його реалізацію не повинні перевищити 300 тисяч гривень. Розробили кошторис. І в нас вийшло, що ми входимо в цю суму. Але якщо шановні містяни мукачівці проголосують дуже гарно за наш проект, він буде втілюватись в життя, тоді вже почнеться процес, коли проектна група офіційна буде розраховувати все дуже досконально і так далі, і так далі, і так далі. Але я впевнена, що наш проект не вийде більш ніж 300 тисяч гривень. Нагадаємо, конкурс «Бюджет громадських ініціатив» передбачає реалізацію проєктів за рахунок коштів міста. Автори подають свої ідеї, відтак у форматі голосування вирішується, будуть вони реалізовані чи ні. В Ужгороді медики розповідали про здобутки та реформування медичної галузі обласного центру. Мова йшла про вакцинування, дитячу лікарню та лікування вагітних. Лікарі наголошують, позитивні зміни є. Утім, ще залишилося, що вдосконалювати. Про все це далі мої колеги. Вакцини є, а батьки активно щеплять дітей, запевняє Тетяна Кузак. Каже, в Ужгороді проблеми із захворюваності на кір немає. Це попри те, що загальний відсоток вакцинації в краї досі залишає бажати кращого. Ми забезпечені вакциною як для діток, які по календарю щеплення мають щепитися, і ті, які мають відхилення від календаря. Батьки активізувалися, приходять, щепляться. Активізувались ужгородці у плані вибору сімейних лікарів. Договори з ними вже підписали близько 16 тисяч громадян. Ще пак кадрів вистачає. Також кожен лікар забезпечений технікою та умовами праці. В Ужгороді наразі нараховують 9 амбулаторій. Василь Решетар запевняє. Окрім двох, сюди ремонти, меблі та оснащення. На черзі стаціонари, які вступлять у реформу з 2020 року. Вони мають бути оснащені, вони мають бути забезпечені, тобто як кадровим потенціалом кваліфікованим, що ми мали і маємо, так і відповідною діагностичною дорогою апаратурою і взагалі мати нормальні умови для роботи. Це також було зроблено за останні буквально 2-3 роки. Триває капітальний ремонт і в Ужгородській міській дитячій лікарні. Роботи тут розпочали ще 2 роки тому. Кошторис більше мільйона гривень. Цього року очікують завершити всі роботи. За словами заступника головного лікаря дитячої лікарні, фінансування дозволяє забезпечити заклад і необхідними медикаментами.
Тепер у нас завершальний етап. Перший поверх у стаціонарі дитячої лікарні. Сподіваємося, що там уже, не знаю, місяць-два, і у нас повністю весь стаціонар буде у ідеальному стані. Ніколи у найгірші часи у реанімацію батьки не отримували цидулки, назви ліків, кульочки, бінти, шприци. Такого ніколи не було. Ну, тепер вже і мова, звичайно, не може йти про таке. Схожа ситуація в міській клінічній лікарні. Медикаментами практично забезпечені, проте не без винятків. Можливо, якісь дорогостоящі, або, скажімо, хворих потрібно направляти на в інші заклади для проведення тих чи інших процедур, скажімо, теж кардіодиспансер, щоб проводити коронарографії, стентування і так далі. От особливість пологового будинку в тому, що тут обслуговують вагітних з усієї області, а не лише Ужгорода. Тим більше, що зазвичай сюди жінки потрапляють уже з ускладненнями, які не завжди пов'язані з пологами. Це стосується захворювань, які визвані вагітністю і ускладненню, так і екстрагенітальною патологією. Тобто цукровий діабет, захворювання печінки, нирок, серцево-судинні захворювання, тобто які не зв'язані з вагітністю, вони йдуть просто як супутня патологія. І таких жінок, на жаль, у нас дуже багато. Всіх жінок, у яких прогнозують передчасні роди і народження недоношених діток, як правило, теж зі своєї області направляють до нас. Лікарі запевнили, що змінилась ситуація з сироватками проти ботулізму та проти зміїними. Держава їх закупила. Наразі очікується перерозподіл між областями. 22 травня Міністерство охорони здоров'я затвердило нові правила виписування ліків електронний рецепт. Тож, поки це нововведення буде поступово впроваджуватись, нові поля лікарі будуть заповнювати на паперових бланках. Жінка з села Улашник Виноградівського району вже рік як залишилася без даху над головою. І це при тому, що має офіційну прописку та будинок. Через погрози та побиття пані Марія змушена була покинути свою оселю та шукати інше тимчасове житло. Врешті-решт за цей час будинок пообіцяли продати іншим людям. А на проблему жінки ніхто, крім сусідів, так і не звернув уваги. Більше про проблему, через яку жінка опинилася на вулиці, дивіться в сюжеті. Будинок, в якому пані Марія прожила майже 20 років, сьогодні загороджений, занедбаний та скоро буде мати нових власників. Жінка розповідає, тут вона колись мешкала разом з чоловіком, його мамою та трьома дітьми. Після смерті чоловіка доглядала за старенькою свекрухою та згодом її до себе забрала сестра чоловіка. З цього моменту життя жінки кардинально змінилося. Кажу йому, голову села, пак або ви знаєте, та нащо їм правду даєте, пак я за ним доглядала, кяся б стала тут жити, сама єдна. Ви знали, ось я за ним доглядав, чого пописали у документи, що вона 3 роки бабу доглядає. Та я сяк недобре роблю, так недобре. Ми зібрали більше 60 підписів, самі сусіди, ми проявили ініціативу, що звернулися до нашого сільського голови, щоб питання якісь вирішити. Також, зі слів сусідів, для того, щоб звільнити будинок, на який рідня чоловіка поклала око, жінку неодноразово залякували та навіть били. Як її тут виганяли, що тут робили, лаялися, тут гнули матами і, коротше, били її тут. Ми всі сусіди тут бачили на свої очі, що тут творилося. Коли умер батько, вони не допомагали, умер брат, не допомагали. А чого ви тепер що хочете? І вони почали так робити, і сюбан, прийшли у час ночі, у половину 11-ї, побили її, сотрясіння мозку, в міліції все. З цим питанням зверталися вже в усі інстанції, та до сьогоднішнього дня його так і не вирішили. Суди – постійні звернення, а результат – нульовий. Пішли ми до голови села. Миронович, чого не хочеш допомогти? А він там такий, з цим зв'язувати не хочу. Чого ти не хочеш? Так ти голова села, ти якась власть? Сільський голова на момент приїзду нашої знімальної групи підтвердити або спростувати ці слова не зміг, адже знаходиться у відпустці. А от його секретар каже, що це питання вже вирішували. Степан Миронович там був, з депутата там був. Казали, все нормально, тоді прийшли і ті були їхні родичі з онуку. Вони там виділили якусь там кімнату, щоб вона там могла жити. І от умови не підходили. Якось там могли ми за собою договорити. Допоки це питання вирішується, на будинок вже й знайшлися покупці. Тут люди всі, що купили хату. Ви купили, так? Ну, хочете купити? Чи вам вже продали? А документи ви бачили взагалі? От, до прикладу, в неї прописані там діти. Вона дітей не виписувала. А поки вона це заголосила, що їй платить до нас якісь. Колесо це заголосили. Так ви були тут за адвокатом.
Нам жінка підтвердила, що не приходила з адвокатом до покупців будинку. Виписуватись, каже, також не збирається. Наймолодшому сину Марії ще й немає 18, тому по закону його виселяти не можна. Отже, купити цей будинок люди зможуть тільки домовившись про випуску усіх членів родини жінки. Поки вона все ж мріє повернутися у свій дім, мати дах над головою та ростити там своїх дітей та онуків. В Ужгороді погодили облаштування місць відпочинку, а також вжили заходи щодо попередження загибелі людей на водних об'єктах міста. Відповідне рішення було одноголосно підтримано під час чергового засідання виконавчого комітету. Так, в обласному центрі цього літа, як і попередні, існуватиме один офіційний об'єкт, призначений для відпочинку біля води. Однак, як застерігають в міській раді, погодження немає нічого спільного із купанням, яке в місті заборонено. У нас діє заборона вже протягом багатьох років щодо купання на території нашого міста в річці Уж. Але зона відпочинку, де можна проводити свій вільний час, у нас передбачена ця набережна, де знаходиться у нас дитяча залізниця. Це буде зона, вона зона облагороджена, викошена, там є громадський туалет, є смітники, де воно прибирається, де можна свій вільний час мешканців нашого міста проводити. Таким повідомленням я завершую сьогоднішній випуск, а вже завтра у суботньому часі ми з вами говоримо про таке. І знову про збитки, наслідки негоди на Тячівщині, підтоплення підвалів, проблеми мукачівців. Дякую вам за увагу. Традиційно ці та інші новини шукайте на нашому офіційному сайті та на сторінках в соціальних мережах. Для вас працював Євгеній Пасічник. Приємних вам та сонячних вихідних бажаю. Побачимося з вами завтра. Бувайте!